Так, ну что ж, мы возвращаемся на Киберплейс Fast Cup под номером 3. И играют у нас команды Emphatic и Миксуха. Вот. Вот так вот. Так, врываемся мы в TeamSpeak. Так. Здорово. Еще раз. Так, проверяйки, проверяйки. Да, именно так. Починається у нас гра. Зараз поки що тільки один гравець підійде. Андрій, ти тут? Всім привіт. Здорово. Мене чути? Да. Ну, подобається мені турнір. Багато Нексі, багато Лагун. Одна дуже шикарна гра від Лансера. Показав там гравці, як він відфармив просто Нексу не лишив шансів. Я пам'ятаю коментар Фаталіста, коли він казав, що Пушер завжди забирає собі Найкс і програє. Це така сама виявилася гра. Не знаю, тут Вісп. Вісп Найкс відлітає. Від команди Емфатік відлітає в нас. Магнус і Андайнг. Зомбак і Магнус. І бачимо перший Батрайдер, да. Забула команда про Батрайдера, він зразу збирається. Дуже хороший герой. Організатор всяческих сражений. Вот так вот. Можна ще сказати. Так, і ждемо два піка від команди Міксуха. Починається додатковий час. Вони думають, щоб їм таке забрати, щоб законтрити цього. Кстати, який буде випувати ману. Про Емфатік хотів би сказати, що пацани зараз трошки фаняться, трошки вони не зібрані такі. Першу гру вони проіграли, а зараз вже ніби знайшли свою гру попередній. Ну я ж тобі кажу, типу, Лансера не законтрив. Дуже фанився фаталіст. Він там з яких кустів кидав свої марш-машинки, його просто пацани замітили і вбили все. Дуже фаний фаталіста був. Так. І знову Лансер. Так. Да. Ну, але Лансер вже тепер під Емфатік. Побачимо, як вони справляться. Ну, насправді в Міксухи також хороший пік. Мені здається, що апарат своїм третім скілом досить багато домагань носить. В цій команді дає 80. Ага, ну і це ляшка. Буде хороша зв'язка. Так, відлітає у нас Мішка. Мішка і Ланаєв. Відлітає у нас Мішка і Ланаєв. І Рук. І Дарксір. А хто нас лідерує зараз в турнірі? Команда Невер? У нас турнір команда Вог. Не першою. Потім зараз зіграється оця гра, і переможець цієї гри виходить на команду Nevers Flo. Це команда з Рівного. Uh-huh. Колись була HTG. Ну от, так, колись. Вог, до речі, всіх виграли, всіх рознесли. Вог – це львівська команда? Я думаю, що, скоріш всього, так. Заправка. Мені здається, що... Так, Вава і Баунті Хантер вилітають в бан, і четвертий пік для Міксуха. Міксуха, от так от. От, кажу, Андрій, мені здається, що це оця синдикату команда, знаєш, яка була на ланах. Ну, також досить впевнено. Вони так не показували нічого особливого на лані, а тут... Ну, бачиш, тут трошки так, інакша обстановка. Ну, до речі, тебе ця команда розпалася, жалко мені. Хороша команда була, вони зіграли ладер і просто розійшлись. Бачиш, Смок сьогодні зібрав, все-таки вони зіграли. Досить так само непогані результати. Mm-hmm. Ну, в них завжди був певний стиль, в них завжди була певна гра. Трошки не дотащили, відфармили там голову і вона їх вбивала, але... Ну, і Магнус. Ну, але молодці. А як вам гра Вок проти Неверс? В фіналі він не рів, я так зрозумів.
Ну, ми її не побачили, там трошки сталося, там така ситуація трошки нехороша сталася. Я кинув одну команду до цього, до Фатіків, а другу до Смока, до ББ. А вони ж з Емпатіки з Смоком списалися і просто почали гру. Мені Коля написав, ми почали, я думав, що і команда просто чекали, Міксуха і Оз. Просто чекали, щоб... І просто чекали, півгодини чекали. І вводили мені там в чаті. Я ж думав, що вони... Так, і останній пік остається. Добрали у нас Міксуха, Сенкінг і Варлок. Ну, а Емфатік, Енігма і... Ждем последний пик. Есть какие-то предположения насчет мидерского героя какого-то? Так, ждем последний пик. Storm Spirit. Вот так вот. Вот так вот. А РМК у нас. У нас РМК. Так, что-то меня выкинуло из тимспика. Сейчас опять зайду. Пару секунд. Так, выбирают ребята героев, и игра будет начинаться. Так, проблема у нас пока с TeamSpeak, но я думаю, скоро уже порешают ее. Так, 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 ну и... Вот она игра, так. Нукс играет, точнее на Нуксе играет у нас Come Fly With Me, Кома играет на Котле. Фаталист или Фаталист, боже мой, играет на Шторм Спирите, Карт играет на Фантом Лансере и ага, Павло Черная Дыра играет на Энигме. На Оперейшене
Играет у нас про Марио. Иньо. Не. Иньо играет на Хаус Кнайте. На ЦК играет у нас Птышка. Или... Да, Птышка вроде бы. Вандал играет у нас на Варлоке. И Санэ у нас играет на Батрайдере. Вот так вот. Так вот, так. Нужно мне пофиксить кое-что. Оп-оп. Феникс. Феникс, Феникс. Где же он? Феникс, ты тут? Так, пошли у нас крипы и расположение линий. Мы видим такое. Это... Ужасно. Ужасно, да. Так, Батрайдер у нас играет сверху, пока он стоит. Ага. Батрайдер у нас играет сверху, стоит он пока сам. Так, Энигма у нас в лесах, Вандал, тот, который Варлок, играет против Шторма на миде, и снизу у нас Трипла на Триплу. И мне кажется, это будет интересно очень. Выглядеть постоянный будет экшен какой-то. Да и все такое. Так. Что делает? Так, Энигма у нас выходит из лесов. Получил он там левел второй. И теперь будет ему комфортнее как бы стоять на линии. Так, Вандал забирает у нас ДДшечку. Контролит он руну. Ну а снизу уже начинается экшен. Уже немножко продамажило Хаус Кнайта. И вот оно ФБ Санэ. На Батрайдере залетает за вышку и выжигает Энигму. Вот он второй килл. Минус Operation. Убирает его кипер. Задул его. Копают также у нас Хаус Кнайта, но он, думаю, уйдет. Нет. Нет, нет, нет. Что-то здесь не так. Operation минус Фантом Лансер. Кипер еще задувает ЦК. Под вышечкой, да. И 2-2 уже счет у нас. Как все быстро. В миде у нас, как видим. Шторм тоже заходит возле вышечки. Господи, где ЦК? ЦК он. На респе все правильно. Так. Стоит тут вард, заблочил он крипов и не могут отвести линию, и поэтому линия будет постоянно пушиться. И это хорошо для ЦК, который будет фармить постоянно. Вот он уже прилетает, приезжает, ну а Энигма у нас стоит под своим тавером. И пока никакого экшена. Так, ЦК у нас влетает на котла, дает стан одну секунду, и на этом все. И на этом все. Гонится у нас Лансер за Operation, минус Operation. Также, нет, СК уходит у нас в песок, и должен его задувать кипер. Кипера нет ХП, и нет, Найк скопает у нас СК, и минус еще
СК. Четыре-два, и тут у нас погоня за Энигмой. Кидает напалы Бэтрайдер на Энигму и должен выжигать ее. И да. Забирает еще раз Бэтрайдер Энигму. И 4 в 3. Счет уже. Так, котел задувает и сильно дамажа. Дэмэджа не наносит он. Так, Энигма опять ушла в леса. Не удается ей стоять на линии. Как мы видим, два раза уже умерла. И ЦК минус уже наверху, снизу точнее. Минус ЦК. Котел уходит на лоу хп, отъедается уже потихоньку. И это уже проблема, можно сказать. Для Хаос Кнайта. Копают еще у нас Operation'а, задувает ее котел. И минус Operation. Так. Посмотрим мы пока за кого? За кем? За Варлоком посмотрим. Пока я подсоединюсь к ребятам. Так. Все, я тут. У меня будут чуты. Ну, наконец-то. Так. Я уже пропустил півгри. Та лагає, дуже мене лагає, я сижу в цих вкладках, потім так, свапаюсь на Photoshop і Dot. І ком просто каже, чуєш. Два ігра оперативки такого не намутить. Все, вертаємося до гри. Тут у нас 6-3. Как шторм сыграл просто. Що у нас тут є? 38 просто батрайдер був кріпів. 34 шторм, 28 варлок, 21 німа. Ну це в лісі. У аніма через мідас. Ой-ой-ой-ой-ой. Не хватає просто анігмі мане. Не знаю нашої цей мідас. Щось всі разом замовчали. Так, Бетрайдера тим часом дагер. Бетрайдера вже дагер на 7 хвилині. Ну, он мінус 2 зробив. Ну так, я ж кажу. 42 кріпа він вбив. Дуже багато. Да. Прийшов вандал тут, хоч би без голема, я навіть вандал пішов. Чемейл появляється у кіпера, буде вихід на мінку. І щось не те собі. Ось тільки карта грає через барабани. Стік і браксерок не спіка. Емфатік дуже мудро грає, вони і не віддають тавер навнизу і водночас стараються забрати на топі, то є такий. Цепляють нукса і возять. Ловлять котла. Ай, котла, это ё-моё. Ух! Кома просто як. Кома біжить. Супергерой біжить. Ні, все-таки ловить стан мінус. Чи він просто спалився там? Ні, все-таки зловив стан. Ну як розвивається. Кома все-таки да, наверху на фаталіст із пушером заберуть цей твар. Їм ніхто не помішає. Якщо зараз не законтрити нормально Фантом Лансера, то
просто влить, і він їх всіх з'їсть, це розуміють, я думаю, команда. Ну, гарно відіграють, нічого не скажу, гарно відіграє команда. Ну, і я таки наголошую, що це клуб на серед КСР, вони нагано їздять в КСР, і тут просто гарно тренуються, нічого не скажеш. Так, юзається смок. Два тавери вже забрали, кстати, імфатик. Патрісти пушер біжать, біжать вони на інім, ну, в принципі, вони не вже на інім за них. Інім, кстати, з Мідасом. Купуємо інім, Мідас. Зникав там на скарт сидить тихенько. Тобі вони зайняли. Апарат має без третього скіла. Да, це погано. Тот, що зараз буде. Вривається шторм. Копають Нукс двоїх і... Ой-ой. Мінус Батрайдер. Зразу ж мінус Батрайдер, ні лише нічого не дали, це там мінус 2, мінус 6 блоколо. Варлока був Галєм, він не кидає. Мане, хватає фаталіст. Ого, фаталіст просто там. Літає і дедешить. Всіх, кого може. Мінус 4. І знайду зараз СССР, мінус 5. Фаталіст, я не знаю. Фаталіст він просто регей, шикарно так. Зіграв. Він... Просто ГГ. Напевно, да, найшвидша гра на другій. Так, це найшвидша гра. Чорт. Я думав, вони пошутили. Ну, Шторм зіграв круто в цьому моменті, реально. Він ігнув, ну, да, заправі, тут просто не зробили йому дешку, і все, він перелетів всі. Бетрайдера хочеться відмітити. Головне, тут ГГ, зараз трон падає. Ну, я знаю, чому вони так зробили, бо Трайдер дуже гарно відформував, і тут просто написали ГГ. Ну, не реалізували тепло, не реалізували просто тепло. Так, падає трон. Що, в нас наступна гра буде рівне проти Львова, так? Да? Ну, якщо скоріше так. Так, зараз буде Фатік проти... Neverspot. Так, зараз буде рівня. Це буде дуже рівня гра.